7 серпня, напередодні навчального року, на літньому майданчику Гранд-парку зібралися майбутні першокласники та їхні батьки. Святковий і яскравий захід «У школу з радістю» вже традиційно для дітей з категорійних родин організували працівники міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми дорослі робимо і намагаємось кожен рік вже багато років поспіль робити таку акцію «В школу з радістю». Щоб кожна маленька дитина в родині, яка має отримувати увагу від держави, отримала святковий настрій, святкові добрі слова і подарунки, щоб йти до школи щасливою, успішною і обов'язково здоровою. Дякую. Правильно, тому що в нас зараз важливий період бути здоровим. Категорійні діти в нинішніх складних умовах є чи не найбільш соціально незахищеними. Вони потребують величезної уваги як з боку влади, так і усіх небайдужих. У Смілі кількість цих діток останнім часом суттєво зросла. Адже з'явилися діти-учасники АТО, діти зі Сходу України. Та організаторам заходу вдається для цих першокласників створювати особливе свято. Людей, які долучились до проведення акції, також велика кількість. Я можу сказати, що цього року ми зібрали 43 представника відповідних категорій. Це діти з числа учасників АТО, діти з інвалідністю, діти з числа сиріт і також діти внутрішньо переміщених осіб. Тому кількість дійсно велика, але це ми радіємо з того, що в місті є першокласники, що в місті є люди, яким потрібна наша підтримка, допомога. І я хочу сказати, що категорійні діти – це не важкі і не складні родини, це родини, до яких ми можемо прийти, надати свою підтримку, і вони будуть на то радіти. І ми будемо щасливі, що комусь ми зробили добру справу. Так, акція щорічна, акція багаторічна. Школу з радістю – це вже більше 10-12 років постійно робиться ця акція. Ми збираємося вже поспіль декілька років в цьому приміщенні, Гранд-парк нас гостинно приймає. Вони пригощають нас, вони накривають добрі смачні смаколики. Ми також маємо наших благодійників, які допомагають зібрати солодкий стіл, і цукерки, і банани, і ложина, і вафлі. Багато смаколиків ми збираємо, і це нам допомагають наші спонсори. Так що я всім дякую, долучаються нові партнери, досить потужні партнери, і для мене було приємно, що вони почули про нашу акцію і відгукнулись. Це нас також радіє. Я хочу сказати, що всі служби, які дотичні до справ дітей, і освіта, і служба у справах дітей, і безпосередньо наш центр соціальних служб, ми в єдиній команді працюємо для такої хорошої, доброї мети. Підтримати дітлахів, котрі нині готуються до важливої місії школяра, прийшли цього дня посадовці та меценати. Вітаю вас із початку навчального року. Бажаю вам, щоб ви були такі веселі, завзяті, щасливі. Ми будемо робити все для того, щоб вам подобалося, щоб ви з радістю йшли до школи. І також, звичайно, вам бажаю, щоб ви були всі здорові, здорові і ще раз здорові. Удачі вам в навчальному році. Ми, дорослі, віримо в вас і підтримуємо вас. І також хочемо вас поздоровити з цим приємним святом і сказати, що ми, наша церква, приготували для вас солодкі подаруночки, а також у нас є такі цікаві коробочки для дівчат і хлопчиків. І ці коробочки нам допомогли, ці подарунки допомогли нам зробити наші американські партнери. І знаєте, як вони це робили? Дівчинка і хлопчик кажуть своїм батькам: «Тато, мамо, я не хочу йти в Макдональдс, я не хочу їсти то морозиво, я хочу, щоб ці гроші ми пішли і купували дітям в Україні подаруночки». Вони беруть такі коробочки, йдуть в магазин і особисто самі своїми ручками беруть і кладуть заколочки, ручки, олівці і кладуть всю коробочку. Цікаву ігрову програму для майбутніх першачків організували і провели працівники міського будинку дитячої та юнацької творчості. Діти залюбки відгадували загадки, звичайно ж, на шкільну тематику, складали шкільний наплічник у школу, згадували основні правила поведінки на уроці, зображували в повітрі літери, складали з літер слова тощо. За діями своїх чад з трепетом спостерігали батьки, фільмуючи на телефони пам'ятні для сім'ї миті.
Небагато, але є хвилювання. Вже зібралися? Вже? Так, вже зібралися. Вже чекаємо батьківські збори, чекаємо книжки. Скажіть, будь ласка, з ким ви тут? Я з сином. Його зовут Аркадій. Він з удовольствием ходив в дитячий садик, і зараз, звісно, ходить в школу. Ми ходили на підготовчі курси, тому ми чуть підготовлені, ми вміємо читати, писати, читати. Настроєння у нього, звісно, хороше. Мама не хвилюється? Мама переживає, звісно, як і будь-яка мама. Ми з удовольствием йшли сюди. Ми не йшли, ми навіть біжали. Після завершення насиченої ігрової програми на дітей чекали солодкий стіл та подарунки. Загалом дорослі доклали максимум зусиль, щоб діти з категорійних родин отримали масу позитивних емоцій, частину необхідних у першому класі речей та пішли у школу з радістю. В цьому році рекордна кількість учасників, 43 дитини, але всі спонсори, які долучилися до цієї акції, які співпрацюють давно з Центром соціальних служб, то вони дали всім подарунки, і будинок школяра зробив таке прекрасне свято для діток. Ми з задоволенням завжди щорічно беремо участь у цьому заході, і нам приємно бачити задоволення дітей, задоволення батьків, тому що у зв'язку з коронавірусом такі заходи у нас обмежені, і ми раді, що в цьому році вийшла нагода провести це свято повноцінне. І ми сподіваємося, що як підсумок цього свята буде гарний настрій, з яким дітки підуть в школу разом з батьками.